Дивіться у цьому випуску. У Києві застрелили свідка у справі проти Януковича, екс-депутата Держдуми Росії. На Харківщині палає склад боєприпасів. Ого. Українські військові розповіли, як утримували свої позиції у Криму навесні 2014-го. Хотіло би одної механізованої роти. У мене їх було три. Добрий вечір. Час новин на АТР. 23 березня, 1120 день анексії Криму. У студії Скандер Маметов. У центрі Києва застрелили екс-депутата Державної Думи Росії Дениса Вороненкова. Столична поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Кілер також помер. Детальніше у сюжеті. Близько півдня біля готелю «Прем'єр Палац» у притул застрелили екс-депутата Російської Держдуми Дениса Вороненкова. Скорую, швидше давайте. Приблизно тіло здійснено 7 чи 8 пострілів. За попереднім оглядом лікаря тіла потерпілого, в нього 3 або 4 вогнепальні поранення. Пан Вороненков отримав одну кулю в шию, 2 в область обличчя, 1 в живіт. Скінчався на місці. Колишній російський політик в момент вбивства йшов на зустріч зі своїм колегою, екс-депутатом Держдуми Іллєю Пономарьовим. Вони обидва є свідками у справі українського екс-президента Віктора Януковича. Денис приобрел очень много врагов. Здесь он дал показания по делу Януковича и собирался работать над расследованием вот этих коррупционных дел, которые проходили в России. Он действительно очень много знал. Он много знал о том, что является наиболее уязвимым элементом для всей путинской власти. Именно их финансовые потоки, которые шли. Вот это дело трех китов. Это было одно из самых резонансных дел начала 2000-х годов. Я бы сказал, первый громкий скандал. Незважаючи на так зване усунення свідка Вороненкова, його свідчення використають на судовому слідстві, заявив генпрокурор. Як версія вбивства свідка справи Януковича, так і версія вбивства справи контрабанди ФСБ Російської Федерації під прикриттям президента Російської Федерації. Свідчення пана Вороненкова, згідно чинного українського законодавства, будуть залучені до судового слідства, яке розгорнеться ближчим чином в українському суді. Навіть його вбивство не зупинить його показів. З місця злочину вилучили 20 гільз та пістолет кілера ТТ. Юрій Луценко підтвердив, що Вороненкова охороняли співробітники українських спецслужб. Один з них поцілив у нападника і був поранений у відповідь. Кілер помер в лікарні, життю охоронці нічого не загрожує. До дружини Вороненкова Марії Максакової та Іллі Пономарьова, за словами генпрокурора, представлено посилену охорону. Єлизавета Цереградська, Асан Імінов, Заман, АТР. Президент України Петро Порошенко назвав убивство актом державного тероризму з боку Росії. У тамтешньому МЗС повідомили, що Москва шокована. Речниця відомства Марія Захарова прокоментувала вбивство екс-депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова та висловила співчуття його дружині. То річ іде о підготовленому заказному убивстві, яке має всі признаки показательной акции. В Москве рассчитывали, что правоохранительные органы Украины все-таки смогут оперативно раскрыть данное преступление. Определить без политизации на основе объективных данных его подлинных заказчиков и, конечно, исполнителей. Но после того, как президент Украины заявил о том, что убийство – это террористический акт Москвы, сомнений в том, что расследование будет беспристрастным, либо объективным, конечно, не осталось. Пожежа на складі боєприпасів біля міста Балаклія на Харківщині посилюється. Горить вже половина території. У військовій прокуратурі те, що трапилося, називають диверсією. Двоє людей отримали поранення, інформації про загиблих поки що немає. Немає й повних даних про руйнування. Пожежники не можуть почати гасіння, допоки не закінчаться вибухи. Вибухи боєприпасів на складі під Балаклією почалися близько 3-ї години ночі. Їх і досі чути за кілька десятків кілометрів. Ого!
Я проснулась, 2:26 было на часы, посмотрела, они у меня просто над головой, электронные. Я встала попить воды и таблетку. И звук грохота, я думала, что-то у меня там упало. Потом уже увидела зарево, все, что успела на себя бежать. Вранці влада оголосила евакуацію із 5-кілометрової зони навколо складу, а потім розширила радіус до 10 кілометрів. Люди виїхали з Борщіївки, Волохова, Савінцева і селища Нафтовиків, що в передмісті Балаклії. На все розбомбило, гади, хто це робить, сволочі! 3:00 ночі тікали, просто-напросто. 3:00 ночі. В це час воно почало бахати. З цієї зони ураження вивезли 20 тисяч мешканців. У місті відкрили 2 евакуаційні пункти. Поліція почала патрулювати селища. Патрулювання круглосуточне, нужне кількість людей днем і ночі. Іменно з активізацією уваги на Марадзі. За даними прем'єр-міністра України, одна жінка важко поранена. Повна інформація про руйнування ще й не надійшла, але уряд допоможе людям відновити будинки. Ми будемо готові і по розмінуванню, і по будівельним матеріалам. Зараз відповідне доручення теж надано іншим областям. Будуть підтягнуті необхідні матеріали для зразу відновлення зруйнованих об'єктів. Я теж очікую від обласної державної адміністрації запит про виділення додаткового ресурсу з фонду резервного Кабінету міністрів України. Ми це зробимо дуже швидко. На 368 гектарах зберігалися 125 тисяч тонн ракетно-артилерійських боєприпасів. Яких саме, у військовій прокуратурі не кажуть, державна таємниця. На місці вибухів працюють слідчі групи СБУ і військової прокуратури. Після допиту вартових з'явилася основна версія – диверсія. За допитами тих осіб, добового наряду, яких вдалося на цей час процесуально допитати. Перед вибухом спостерігався гул літального апарату, схожий на політ безпілотного літального апарату, після чого в двох місцях одного з майданчиків відбулися вибухи. Склад під Балаклією – один з найбільших в Україні. 2 роки тому там вже була спроба підірвати боєприпаси з безпілотника. Але тоді вогонь вдалося вчасно загасити. Так само атакували арсенали в Запоріжжі і Сватові. У Міністерстві оборони повідомили про посилену охорону інших сховищ. Спочатку отримання сигналу про проведення диверсії, одразу було видано відповідне розпорядження по посиленню охорони і оборони всіх об'єктів, де зберігається озброєння, техніка і боєприпасів. Також посилені охорона і оборона наших складів в зоні проведення антитерористичної операції. Вогнем охоплена вже половина складу, загасити пожежу поки що не вдається. За оцінками експертів, вибухи триватимуть 6 тижнів. Роман Спіридонов, Асан Емінов, Заман, АТР. Ахтему Чийгозу продовжили арешт до 8 червня. Про це повідомив адвокат Ніколай Полозов. Засідання окупаційного суду почали з допиту активіста Нарімана Джеляла. Той розповів про причини сутичок між представниками проросійського і проукраїнського мітингів 26 лютого 3 роки тому. Заступникові голови Меджлісу Ахтему Чийгозу окупанти закидають організацію масових заворушень під стінами кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Давка, которая произошла в середине дня, была обусловлена тем, что сотрудники милиции фактически удалились с места проведения 2 массовых мероприятий, не обеспечивали охрану общественного порядка, не предпринимали никаких действий на то, чтобы развести противоположные группы митингующих в разные стороны. Также свидетель пояснил, что количество митингующих существенно превышало сотрудников милиции. Однако, несмотря на численный перевес, несмотря на то, что не было никаких объективных препятствий для того, чтобы пройти внутрь здания, блокировать проведение сессии и так далее, митингующие не предпринимали, поскольку у них не было ни желания проводить данное действие, не было цели проводить данные действия. Лідери кримських татар зустрілися з представниками Організації невизнаних народів Європи. Під час зустрічі обговорили порушення прав корінного народу в окупованому Криму. Мустафа Джемілів підкреслив, що головне питання – це статус кримсько-татарського народу. Він розповів про потребу допуску в окупований Крим незалежних моніторингових місій та про необхідність в обміні полоненими.
Гості, в свою чергу, зазначили, що підтримують корінний народ та запевнили, що розкажуть про ситуацію з правами кримських татар в Європі. У третю річницю окупації півострова ми згадуємо те, як це було. Незважаючи на зраду начальника військ берегової охорони, українські військові в Криму впродовж 20 днів отримували свої позиції в оточенні зелених чоловічків. Мова йде про військову базу у Перевальному Сімферопольського району. Журналісти Замано відшукали командира гірсько-пехотного батальйону 36-ї бригади, який не зрадив українській присязі. Крим, Україна! Крим, Україна! Крим, Україна! Крим, Україна! Под видом то, що ми здаємо оружие терористам, то есть татарам, блядь, нас заставляють покинуть воїнські часті і здати наше вооружение. Березень 2014-го. Озброєні зелені чоловічки наступають на українську військову частину у селищі Перевальне Сімферопольського району. Саме тут базувалася головна міць українських збройних сил у Криму – 36-та окрема бригада берегової оборони. У 200 метрах від бази російські військові розбили табір, встановили намети і розмістили техніку. До 21-го. Марта никто на территорию части не входил, за исключением того, что там был момент, когда россиян водили помыться в бане нашей части. Російське втручання розділило мешканців півострова на патріотів України. Україна! Женщини Крима проти війни! Та прибічників Росії. Командир гірсько-піхотного батальйону Юрій Головашенко пригадує, коли база була в облозі, найбільшу підтримку військові отримали від кримських татар. Ну, перший раз приїхали кримські татари, допомогли з мішком. Потім бійці мене накормили пловом, оказується, це ваш оператор там участвував в цьому всьому. Юрій Головашенко запевняє, все було готове для знищення табору так званих «зелених чоловічків». Техніка працювала, зброя була заряджена. Військові хотіли встати на захист країни, проте наказу не дочекалися. Командир часті сказав, що війни не буде, розріжай людей в казарму. На той момент тим составом і проти того кількості личного состава россиян, который находился непосредственно возле нашей воинской части, то, конечно, моего батальона бы хватило. Хватило бы одной механизированной роты. У меня их было 3. Нам угрожал командир бригады. Он сказал мне, что если я не уговорю мужа, чтобы он сдал батальон, мы его повяжем, вот, увезем далеко, ты его не найдешь, и понимаешь, что будет с тобой, с твоими детьми. Я давала присягу Україні. І що, як на мене посмотрять? Я тут входила в українську форму, переоділа російську. Костянтин Альшанський – це корабль управління «Славутич», це підводний човен Запоріжжя. Вся ця техніка залишилася в окупованому Криму. Україна зазнала збитків на понад мільярд гривень, розповідають в Міноборони. Відомо, що деякі зразки з артилерійських озброєнь використовувалось під час конфлікту на сході нашої країни. Її використовували так звані бойовики. До нас надходять повідомлення, що техніка, особливо кораблі, використовується в якості донорів для кораблів Російської Федерації. У військовій прокуратурі відкрили кримінальне провадження щодо 10 тисяч військовослужбовців, які проходили службу в Криму. Їм закидають держзраду та дезертирство. Щодо 5 осіб судами України вже винесено обвинувальні вироки. Понад 62 кримінальні провадження вже скеровані до суду. Щодо 56 осіб вони також додатково обвинувачуються у вчиненні державної зради. Повідомлено про підозру 20 осіб з числа представників влади Російської Федерації. Коли Росія повністю окупувала Крим, Головашенко разом з родиною переїхав на материк. Із 20 тисяч військових тільки 6 залишилися вірними Україні. Ільвіна Цидбулаєва, Слямпінка та Асан Емінов, Заман, АТР.
У Великобританії не підвищуватимуть рівень загрози. Про це заявила голова британського уряду Тереза Мей. Наразі у Лондоні високий четвертий рівень терористичної безпеки, найвищий – п'ятий. Поліцейські вже заарештували 7 людей, підозрюваних у причетності до нападу. Напередодні біля британського парламенту автівка збила пішоходів. Поліцейські застрелили чоловіка, який вискочив з автомобіля і напав на них з ножем. Теракт забрав життя 5, щонайменше 40 отримали поранення. У поліції пов'язують теракт з угрупуванням «Ісламська держава». Слідчі роботи тривають у Бірмінгемі, Лондоні та інших частинах країни. Ми переконані у тому, хоча це має ще бути остаточно підтверджено слідством, що нападник діяв сам і під впливом міжнародного тероризму. На даний момент ми не маємо даних про іншу можливу загрозу для громадськості. Місце нападу було обране не випадково. Терорист вирішив вдарити у серце нашої столиці, де представники усіх національностей, релігій та культур збираються, аби віддати належне демократії та свободі слова. Новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман» кримськотатарською Шевкетом Намадулаєвим за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугунь». Лариса Волошина говоритиме з президентом Центру глобалістики «Стратегія-21» Михайлом Гончаром про плани Росії щодо інтеграції окупованого Донбасу. Будьте ЗТР.